Прогноз погоди на четвер, 27 липня. Схід сонця 5 години 24 хвилини, захід 20 години 32 хвилини. Місяць у Терезах, 5-та місячна доба. Стихійні явища. У 1999 році у Первомайську був вітер шквалом 25 метрів за секунду та випав дуже сильний дощ – 117 міліметрів. У 2008 році у Первомайську дуже сильний дощ – 63 міліметри та крупний град діаметром 20 міліметрів. Найнижчий показник температури плюс 13 у Миколаєві був зафіксований у 1978 році, а найвищий плюс 37,9 у 1999 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 27 липня 2017 року у Миколаєві та області жарка сонячна погода, без опадів. Вітер північно-західний від 3 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 753 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 47%. В Миколаєві нічна температура плюс 20 градусів, а в день плюс 34 градуси. На території області в Первомайську, Возесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 17, плюс 20 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 30, плюс 34 градуси.